Привіт, мої хороші, це знов Бідняков на зв'язку. Ви знаєте, трохи зимно стало. Тому треба або залізти під ковдру і дивитись ютубчик, або ганяти по Україні в пошуках смачних локацій, щоб трохи набрати жирочку на зиму. Беру друге на себе, а ви влаштовуйте зручніше і одразу беріть щось перекусити. Бо якщо на вас ляже котик або песик, то ви ж в курсі, вже рухатись не можна буде. Почнемо! Цього разу занесло в Умань зі стендаперкою Лєрою Мандзюк. Так старалася, а потім в якийсь момент виходить відео про пісюрік. Та актором Вовою Шумко. У мене й температура пішла, і з носа почали текти. Може, це все, що я можу. А він, до речі ж, звідси родом. Оце так збіг, прикиньте, уявляєте, це ж фантастика. Каже, що всі в Україні в курсі про Софіївський парк, і він не буде нічого додавати. Цього вже достатньо, щоб відвідати місто. Незважаючи на невеликі розміри, Умань ще й осередок студентського життя. 15% населення – студенти. Тож саме тут, напевно, найбільші продажі у Мівіни і Урогані. Це виграний факт, не перевіряйте. Сьогодні все ідеально. Смачнющі локації, смішнючі гості, але вже в Умані я ось задумався. Про що ми будемо розмовляти? Що у нас всіх взагалі є спільного? Ведучий. Актор. Стендап-комік. Так. О! Улюблений персонаж Черепашек-ніндзя. Раз, два, три. Мікеланджело! Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Може... Ай, блін, я ткача знаю. І я знаю. Ткач мій друг. О, все, а ткач що любить? Пожрати. Їсти. Все, фу, ми все їсти любимо. Йому? Нарешті, йдемо. У мене сьогодні в гостях Лєра Мандзюк та Вова Шумко. Поїхали, нарешті. Скільки нам у нас спільного? Володю, нам туди. Ми навіть в одному напрямку йдемо. Ми команда. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, де щодня обідають ті, хто здають квартири хасідам. Ну що ти, мацу ніколи не їв? Ні. Потім трохи вуличної класики, такої смачної, що аж непристойно. У мене не відкривається так сильно рот. Та відкривається все. Розповімо про спільні концерти Вови і Лєри. І зафіналимось в ресторані готелю, щоб вже просто на ліфті ось докотитися до ліжка і ніколи більше не вставати. О, всі, кому не сподобався минулий випуск, дзвоніть мені на Київстар. Дуже цікавить ваша думка. Дякую. Що ми будемо замовляти? Ти вже вибрав. Так, я тут багато чого спробував, але типу зараз покуштуємо, що мені саме більше зайшло. Це перше місце, куди за всю історію, у нас історія, ну, як у Умані, майже, ну, трішки менше. Це у нас перше місце за всю історію, коли я або інший наш гість, Лєра в даному випадку, ми нічого самі не замовляли, бо як тільки ми прийшли сюди, Вова, так, все, сідайте, тут я зараз вам винесу все, що кайфово, все, що смачно. Але прикольний прикол у тому, що Вова так себе все веде, куди би з ним не він усе так робить. Вова, я сам все зроблю. Вова – аб'юзер. Yes. Клас, ви мені давно англійську не чули. У мене тут було весілля в цьому закладі. Я тут провів багато свят, я тут багато чого того і поїв багато чого, їв, доїдав колись, так, але все смачно. Тому ми сьогодні будемо тандир, знаєте всі? Що таке? Так, тандир. Це короб, це шашлик, м'яско. Угу. І я думаю, тобі, Лєр, сподобається, так як ти любиш дорогі страви, але ніколи їх собі не можеш замовити. Думаю, Лєр, тобі сподобається? Сакура. То це соте з морепродуктів. Соте. Тобто думаєш, Лєрі сподобається, а мені не сподобається соте з морепродуктів. Я тобі і не дам його скуштувати. А, ось такі у вас в Умані правила, так? Для кожного гостя має бути своя страва. А що таке тандир? Я не знаю, якщо чесно. Ні, серйозно, тандир. Не знаю. Це така локація для прибуту. Це така велика каструля, так? Зроблена з глини.
Скажу лаконічніше. Тандир – це така подібна на гігантський глечик ємність для приготування, яка відома людям по всьому світові вже більше 5000 років. Його крутизна в тому, що він дуже економний. У жаровні згорає деревина, через що нагрівається повітря і стіни тандира. На відміну від мангала, продукти в тандирі не смажаться, а рівномірно і доволі швидко пропікаються без усілякого масла. І в результаті мають реально унікальний смак. Ну, тепер всі в курсі. Да, можна було б пошукати ще щось. Але я не знаю, там я там не був жодного разу. Можна було пошукати ще щось, але я набрав Шумко. Тобто оце найголовніше. І він і сьогодні нам покаже смачні місця. А ти знаєш ще когось із Умані, бо я ні. Я це... знаю ще його жінку з Умані. З Умані? Ну як ти не знаєш з Умані? Ну як? А, ну скажи. От скажи мені, Лера, 10 із 10 чи ні? Да? Угу. Це який з двох? Той, що Вова. А, то що Вова. Остапчук звідси? Остапчук з Умані. Не знав. Так, ми колись з ним тут свадьби, весілля. Не знав. Весілля, там щось починали якось вести. Він раніше за мене трішки в Київ виїхав. Трішки за мене раніше. Бо йому, насправді, він живе ближче до траси. Одеса-Київ. І тому він вискочив раніше. Насправді, якщо згадувати Умані, в якій я жив, то... Якщо згадувати Умань, в якій я жив, ідемо зараз, ну це різні речі. Людина через призму району, де живуть хасіди. А, точно, це ж, ну, о! Поговоримо? Що ж я їм не набрав? Знаєш, що треба було набрати? А давайте реально поговоримо. Умань і хасіди – невід'ємні частини одне одного. Два століття тому саме в Умані був похований засновник братславського хасидизму Рабі Нахман. З тих пір десятки тисяч хасідів з усього світу приїжджають сюди на святкування юдейського Нового року або Рош Гашана. Вони вірять, що якщо приїдеш цей день до вчителя, будеш весь рік щасливим. Зараз у них 5784 рік, до речі. Ви точно чули, що хасіди ведуть себе не дуже красиво і сильно смітять. І, на жаль, це правда. Але й наші відриваються. Ціни на житло віднімаються в кілька разів. Тож раз на рік Умань перетворюється на суцільне свято в незвичайних костюмах і купою сміття. Але хвала комунальникам ненадовго. Слухай, я, до речі, думав поїхати з вами в той район і там щось посмакувати. Ну, я подумав, ну що ти, мацу ніколи не їв? Ні. А мацу в тандері? З коропом. Оце в мене асоціація з такими закладами. Ось сирком ось так посипати. Бенкетно. Да, так. Бенкетно. У мене то це, знаєш, там бенкет, корпоративи. Мені видається, по тому, як посипано зверху сиром, можна приблизно собі уявити, як виглядає шеф-повар. Я поставлю це. А як ти думаєш, що виглядає? Я думаю, що це тьотя Аня. Тьотя Аня. А ну, давай цікаво, реально. Ось зараз. Як? Тьотя Аня, так, яка вона? Я думаю, що це така постарша жіночка. Посипала це їй десь років 60 плюс-мінус. І вона працює, у неї був кар'єрний рост. Спочатку вона працювала в столовій, а потім... Як ти глибоко підходиш до питання? Та, а потім вона тут працює, і це для неї прямо нагордиться тим, що вона тут робить. Тобто це з любов'ю, так? Так, 100%. Це так по-домашньому. Типа щедро. Не чуть-чуть так сирку, так, а прям. О! Нічого собі. Оце він. Ярослав, а вибачте, якщо це можливо, а можна нам шеф-кухаря, от хто готував салат, на секунду? Це на дзеркалі? Але це гарно. Так, да, виглядає прям. Це що коли ти їсиш і так дивишся. Бо це вже креативно. Тобто ти доїв і гадаєш. Але є таке враження, що це і це робила не одна людина. Є. 100%. Добрий день. Добрий день. Ми так і знали, що... Диви на неї. Вона вгадала. Вона вгадала, що це дівчина робила. Правда? Так. А як вас звати? Тетяна. Дуже близько. Таня, Аня. А скажіть, будь ласка, де ви працювали до цього закладу? Київ, ресторан «Кувшин». Ресторан «Кувшин». Це грузинський ресторан, да? Бо там дуже смачно. Дуже смачно. Я там часто буваю в Кувшин. А до ресторану «Кувшин»? До ресторану? Де ви починали? Давайте так. Де починали? Круп'є! Я бензин зливала. Зараз буде все куштувати. Дякую. Гарного дня. Приємного. Дякую.
Ні, ну блін. Ти, а, я, це совпадіння. Я був впевнений, що чоловік працює на кухні. Що робити з цим, як правило? Ну так береш і вов. Так, все. Всі так поводяться. Ну, давай, щоб не за. Я знаю, що це типу, має сокотити одяг, бо воно ще не вимочив, але робити? Це так шкода. Сокотити. Сокотити, типу, берегти. Вау, яке красиве слово. Мені прям чесно, дуже сподобалось слово сокотити, берегти. У нас ще, коли люди прощаються, кажуть сокотися або сокотіться. Типу, бережи себе. А мені навпаки, сокотися звідси, щоб я тебе не бачив. Знаєш, що щось. От сокотися не так мені, а сокоти. Ух, як красиво, прям сокотити. Ой, так, клас. Ну що, буду я сокотити свої джинси. Блін, от красиве. Є ж у нас такі слова. Ну от прям. У вас нема, то в нас є. Почалось. Так, друг, коротше, ми класно розмовляємо, мені дуже подобається, як ми розмовляємо, бо вайб, я не знаю, чи ви відчуваєте, але вайб дуже крутий. Але, і перед тим, як їсти коробчика, нам так може, ага, шута, ляпнути. По пісюріку? Пісюріку. Я не відмовлюся. Не... Лєр. Ну, я навіть не знаю. Ну що, я хочу цей. Давай, що, пробуємо? Я даю. Ви самі чи вам подати? Подай мені. Але я, мене трошечки роздражає, не те, що роздражає. Ведучий. Ну, не те, що трошечки. Пішов ти, блін, звідси. Лєр. Я дякую вам, що це такий класний ресторан. Тут все дуже круто, гарно, по-багатому, але я не дуже знаю, як себе вести, яку тарілку брати. По-перше, яку вилку, добре, що мене яку зняли, коли ти отришку робила. Це вже. Отак більше не роби просто. Якщо чесно, я теж не знаю. Зараз наберемо фреймут. Вона все розкаже. Хто нам може пояснити? Та що, Андрій знає, він дуже багато де був і бачив, як це робить. Якщо подивитися логічно, то оце точно для риби. А тому... чого, в чому логіка? Я не знаю, в чому, але він відрізняється, я таким вже їв. Це коли так вот похоже на хвостик акули. Так. Давайте пробувати. Я ніколи не думав, що ви саме в Умані навчитесь на цьому. Тому що спасибі. Нас такого не вчать. Ну це ж батьківщина вихованих людей. Трохи мудрості з батьківщини вихованих людей. Не лякайтесь, якщо прибори сервіровано у максимальному складі. Частину з них приберуть, коли ви зробите замовлення. Правильна сервіровка вже підказує, як саме використовувати столові прилади. Брати першими потрібно ті предмети, які знаходяться з дальнього від тарілки краю. Найменша виделка – для закусок. Потім рибна, а найбільша – для головної страви. Зверху зазвичай кладуть десертні прибори. Ну все, ви повністю готові до прийому з нагоди смерті, самі знаєте кого. Сань, ти? Привіт, Андрюх. Привіт. Не бачу, вибач. Трішки під чоло заливає. А що там? Ти після Чорної п'ятниці, да, ще не проспався, дивлюсь? Та ні, ну ти ж знаєш, я ж завжди на крок попереду. Просто скоро ж ці заморозки, прикинь, паливо замерзнете на мосту, а потім пішки через це місто, будь добра. Я ж голова, я в то вдягнувся, мене цими холодами. Мозок, Сань, мені арктичний мустанг до повного, п'ята колонка, будь ласка. А що ти сказав там? Арктичний? Да? Це дизель, Сань. Не замерзає, кажуть, при мінус 40. Це що, якийсь знов черговий маркетинговий чос, блін? На дурачків, да? Ні, ну я перевірив. Можна бути впевненим, що не замерзнеш, не станеш на мосту, не треба буде йти кудись. Але ти знаєш, 120 светрів теж працює. Ти молодець, не здавайся. Все, давай, побачимо, щасливо. Ну все, давай. Давай, Андрю. Вітаю, Мановик. А ну давайте мені у той арктичний ото. Дизель, стан до повного. Буде готівка чи банк? Банк. Зараз, банк. Візьміть в кишеньці тут, бо не можу щось. Зараз вдягну рукавичку і допоможу вам. Ага, чекай. Ексклюзивно на ВОК. Фінський арктичний дизель Мустанг, що витримує холод до мінус 40. Покладайтесь на мережі з ім'ям, які роками доводять, що в питаннях якості пального не йдуть на компроміси. З фінським арктичним дизелем Мустанг від ВОК впевнено рушаю в будь-яку пригоду аж до мінус 40. О,
О, стосовно, до речі, стосовно Остапчука. Ось, ага. Як ти, підтримуєш цей хейт, що їх з'їли і змішали з какашками? Чи теж не треба було так? Я хейт у цілому не підтримую. Ось і я. Клас, клас. А їх прям вже дуже сильно. Дуже стосовно сильно, дуже того, сильно. Що всі, які були друзями, але всі, які зараз чекають на якусь помилку когось, своєї колеги, свого колеги, всі одразу накидаються і готові з'їсти нахер. Так, коли в людини виходить якесь шоу, якась нова програма, то поширити афішу або поширити посилання на YouTube, от це не роблять. А на кої людина в щось вляпалася? Бля, невже в нас такі люди? Люди, ну, будь ласка, такі. Любіть людей. Короб кислявий, да? От короб, я бачу, от короб, що... він такий, типу, має бути. Я не люблю кисляву рибу, але от виключення є. Але судячи по розміру кістки, це десь такий його короб був, не? А це далі розслідування просто спроводить. Так, значить, це був такий короб. Так, сім'ї в нього не було. У нього дивився, там двоє дітей, нагуляв десь. Такий, по обличчю є питання, йому так років 12, там вже 24. Уманський район чи завезений був? Не знаю. I like. Все, так, друзі, ради бачити вас в Лоні. Гарний сніданок, гарно розпочинається день. Він завжди так має розпочинатися у вашому житті. Кайфуйте, любіть одного, будьте тут і зараз і отримайте від цього задоволення. Хто тебе замовляє на корпоративи? Якби мені такі то сказали, ваше здоров'я. О! Добре пішло. Зараз. Я зараз навіть почув на секундочку якийсь грибний соус, але я думаю, що я думав, це не голос. Це ні, це не грибний голос. Знаменитий. Я почув грибний голос. Після 50 грамів я завжди чую голос білого гриба. Дуже смачна риба. І соусом. Реально. Це ось цей з димком така, да? Як від тандира. Яка оця... Скоринка смачна. Так, ти запитуєш, чи можна їсти скоринку? Шкурка. Це треба? Да, шкурка. Чи можна, а треба? Я думав, що вона буде хрусткою, але ні, вона теж така м'яка і засмажена. Ух! Клас! Так як Андрій передає смак їжі, я так ще не вмію. Я б хотів би цьому навчитись. Короб, реально, це знов-таки повертаючись до того, що я м'ясна більша людина, я шашлика чекав більше, але прям я кайфую від короба. Так, давайте, доки не остило, пробувати ще щось. Під шашличок ще щось 50 трохи. Та, звичайно. Ну, а як під шашличок без 50? Так, будь ласка. Ну, я не знаю. А що ти надоїла? Що ти надоїла коропа? Тут, до я речі, дуже хочу доїсти, але я не хочу переїстися, бо хочу ще м'язко попробувати. Давай, ще по м'язко. І... Тут, до речі, непогана сауна на території. Відволіку на секундочку. Людоньки, в нас виходить. Завдяки вам алгоритми Ютубу все більше рекомендують випуски новим глядачам і нас стає більше. Клас! Саме тому важливо ставити лайк. Так я зможу частіше випускати цікавий вам контент. Дякую кожному. Цілую ваші пальці вгору. Тетяні, дуже великий привіт і сказати, що смачно треба. Але тому що я думаю, що вона подати? Хвилюється. І мінімальний присмак тільки риби є. Мінімальний. О, скажи, це до речі, класно. Якщо закрити очі, зав'язати очі, одразу можна вгадати, що це прям риб, короб? Mm-mm. Ні, що це короб, я настільки прям спец в рибі, але... Ну, я б точно сказав, що це не червона риба, це однозначно. Mm-hmm. Це не червона, коли там, навіть якщо заплющити червона очі. Жирніша. Червона... Ні, це теж жир. Це короб жирна теж, риба. Але в міру. Приготування, напевно, воно... Тут в деяких моментах прям це таке м'ясо-м'ясо є. Але я б не сказав, що це, знаєш, там, умовно, тріска. Я б зрозумів, що це тріска, або тріска це все одно, або там, я не знаю. Зараз з кимось спілкується просто... О, ви тут! Я хочу, щоб мужчини про мене так розказували, як він про рибу, щоб закривали Лера, очі. Лера, це, і не тріска, і не червона риба. Короб, можливо, короб. Так, друзі, друга традиційно п'ється за друга. Ми з вами товаришуємо, гарно спілкуємося, хочу з вами дружити. Дуже сильно, в своєму житті, тому що гарних людей дуже важко знайти. А мені здається, я їх знайшов і привіз їх в Умань до себе в гості. Як м'ясо? Ну, скажи. Незважаючи на те, що позавчора мені поставили пломбу, і мені сказали, нічого такого... Не їж м'яса?
Не жувати дуже такого цупкого. Але нормально. Нормально. Легеньке, класно. Вера, будь ласка. Так, я ось це краще сюди. Я ж розумію зараз на 30 хвилин. Що ти? Що це? Я перепрошую. Я хочу сказати, що якби оцей шашлик можна було винести просто на одноразовій пластиковій тарілочці, якби взагалі не втратив ніяк подача, звісно, це і клас. І цю скатерть постелити нам на підлогу, щоб ми так сиділи. Зараз це буде, зараз ще по третій, я думаю, тим ми і закінчимо. Я тебе почув. По чому я ще ціную шашлики, це по смаку цибульки. Ну, давай спробуємо. Вона не в маринаді, це звичайна червона цибуля, кримська, а Крим чий? Наш. Звучить як тост. А ми будемо говорити про жіночий алкоголізм сьогодні? Ні, ми його показуємо. Боже, які ви кончені. Друзі, хтось може подумати, що я зламав систему, і тепер в мене кожен день безкоштовний корпоратив. Артисти жартують за їжу, шашличок жується, біленька лється. І це майже так, але все ж таки доводиться вчасно зупинятись. В житті в мене погано виходить, але на роботі от як по дзвіночку. Рухаємось далі. Всі, хто у вас спортсмен? Я хочу, щоб ви познайомились з моїм другом із Мухамєдом Радімжан Колумбайович. Ого. Якщо... Це реально він зараз не жартує? Ти Леру перекрив зараз, Леру не видно. Ти тут, я думав, ти Мукачево. Не знаю, школи ще дружимо. Радік займається, як це можна сказати, як я казав? Рекет. Да, рекет, я забув. Це рекет, да, це. Радік займається, він по-перше, спорт любить, і любить, якими видами спорту ти займаєшся? Ні, я знаю, що ти любиш, він любить битись. Тому така назва UFC. Типу, зашифровано тут, закодовано, Умань, Фуд, Кофе, але... Кофе. А хто у вас по англійській мові був викладачем в школі? Чмут Раїса Васильівна. Так, ну що ми будемо тут їсти? Що смачно? Ми приїхали на бургери, тому що Радік своїми руками, якими б'є людей, буде робити на бургери. Дивись, я би порадив, то що я смакував точно, я би взяв чізбургер. Поки ми ще не присіли, пару слів про заклад. Він є гарним уособленням того, як можна любити свою справу і йти до мети. Розташування, звичайно, не таке вигідне, як у Макдональдсів. Але городи навколо і річка Уманка створюють свою кайфову атмосферу. До речі, нетипову для фастфудів. Місце маленьке, але своє, а отже вкладається максимум зусиль у кожну страву. Меню суперкласичне, але є одна незвична позиція – хот-дог з оселедцем. Тому я не слухаю Вову і смаковими рецепторами відправляюсь в Амстердам. Виглядає як придорожнє кафе. І в цьому але, і кайф. Так, і в цьому кайф. Це не мінус. Це не стосовно того, що мінус. Ні. А таки бумажна коробочка, картошечка фрі. Класні, до речі, ці чізбургери. Ну що, поки не, все не вистигло. Погнали? Ой, як смачно пахне. Ну, перш за все, я хочу відзначити, що це дуже красиво виглядає. Знаю, є оця цибулька. Це реклама, просто як рекламний. Тебе який? У мене чізбургер. У тебе фірмовий. А, у вас різні? Так. Знаєте, який найвеликий мінус у бургерах? У мене не відкривається так сильно рот. Він маленький такий. Ти не знаєш про себе ще нічого, про свої можливості. Зараз в Умані ти їх повірити відкриєш. Повірити в себе. Давай. Відкрий рот. Може, прямо зараз, давай. Барабанний дріб, як там? Погнав. І. Ну ось, а ти кажеш, не відкривається. Відкривається все. О, ось це реклама. Добрий вечір. UFC бургер. Клас. Ви так смачно його їсте. Я вам клянусь, якби я сидів ось там і не замовив ще нічого і побачив, як ви їсте ці бургери, я побіг, не те, що пішов, я побіг би замовив собі цей бургер. Отак ложиш.
Mm-hmm. Ні, хоча я бачив, як ти зараз їш, я б, напевно, не замовив цей бургер. Виглядає це, не побоюсь цього слова, естетично. Ось вона, цибулька, огірки. Виглядають як малосолені такі. Не солоні бочкові, а такі малий просол цих огірків. Цибуля смажена зверху, цибуля свіжа. Я так не розумію, може це карамелізована? Зараз спробую. Карамелізована цибуля. Солодка, класна. Соус, я так розумію, це сирний соус. І он він, оселедець, виглядає. Тут ще й листя салату, так? Так, це листя салату, я бачу. Цибулеві. Ну погнали, поїхали. Хто вперше чує про хот-дог з оселедцем і думає, чи є в ньому картопелька, розповідає. Свіжий оселедець в булиці – це типово амстердамська закуска. Його там продають як стрітфуд. І цілий рік. Жирненький, м'якенький, непересолений, без кісточок, просто цукерочка, яка тане в роті. Голландці їдять його зазвичай просто, без всяких добавок, взявши очищене філе за залишений на ньому хвостик. Але також його кладуть у булочку, додають подріблену цибульку і маринований огірок. Все дуже просто і дуже смачно. Це смачно. Серйозно? Угу. Знаєте, що спільного у бургера і у бокала пива? Самі смачні перші два ковтки. От перші два укуси бургера самі смачні, то ж саме з пивом. Перші два ковтки у них самі добрі. Далі вже просто заливаєш все. Це просто це процес. Це класна штука. Це дійсно смачно? Це дійсно смачно. Я не куштував тобі, чесно. Дай попробувати. О, до речі. Я коли замовляв, я не думав, що це буде смачно. Я хотів просто спробувати. Це смачно. Смачно. Але кого це, що хоче, це 50 грам до оселедця. Ти знаєш? Не знаю. Я тобі скажу. Навіть якби ми сиділи просто так тут, за столом цієї компанії, все одно б хотілося 50 грам, я можу вам так сказати. Друзі, кисяділі, ще не пробував, не куштував. Оце прям раджу. Смачно. Шановні заправки, оці ваші сосиски, вони вже трішечки, ну якщо чесно, ось тут. Оселедець, зробіть таку штуку, це кайф. Дай мені шляпу, бо мені холодно. А ти голову ближче сюди, Лєра, от сюди, ось так. Можна їсти. Так? Я буду так їсти. Бо трошки студено, якщо чесно. Якщо що, в тебе був капюшон, в мене не було. А, в мене є. Знаєш, як я би назвала цей бургер? Не можна доїсти? Радикальний. Радік, вона має бути в меню. Хорош! Вона має бути в меню. Радикальний бургер. Що в Умані не міняється? Ти коли приїздиш в Умань, ти обжираєшся як скотобаза. Все. А це правда. Я не знаю, як ти, але я коли з Києва приїжджав в Маріуполь, я грошей витрачав більше, ніж я витрачав в Києві. От. Тому що йдеш і те хочеш, а воно ж типу дешево. А, дайте мені і те. І друзі вже пригощаєш, друзі їздять з тобою. І такий потім чек виносять, ти думаєш, ого. Ого, друзів він не хотілося. Не так же ми й дружимо. Ну, хто ви такі? Ну що там, 18 років дружби, це тьфу. Це перша локація, заявлена на правах кумовства. Але фігні, самі розумієте, Шумко не порекомендує. Я підтверджую рекомендацію. Всі реакції справжні, дублерів не задіяно. Я не заказала борщ. А хто тебе знає? Хочеш, я тобі свій віддам? Не трогати. Ні, я не віддам тобі, бо я хочу не спробувати трогати. Борщ. Перебачте. Кайф. Так нечесно. Може, ти будеш борщ? Я не граю. Ти будеш борщ? Я буду борщ. Ну, нам ще один борщ. Получається. Вау. Ух. Ну, хочеться під такий натюрморт. Щось хочеться, так? Хочеться крепкого чаю. Ще раз сказати дітям, що пити не можна чаю. Хочеться. Крепкий чай. А який, імбірний? Чи такий фруктовий? Клюква має бути. Ой, Ліра, що ти нічого не замовила? Ліра, що в тебе виходить? Нічого? Ні, ну що, лисички, глянь, як симпатично виглядає. А картопляночки? Виглядає класно. Слухай, ну це... Бо інтер'єр
інтер'єр. Мені, якщо чесно, не дуже. Оце мені подобається. Молекулярна кухня, ти думав, тут може бути? А що тут має бути? Я думав, що будуть менш стильний посуд. Я думав, це буде посуд, як ми були в першій локації. Білі якісь ці стандартні тарілки. Тут симпатично, бо оце мені, ну, не прям суперкласно. Ну це смак. Ну диви, це ж гарне дерево. Це не треба їсти, Вов, це не смачно. Це просто, це не справжнє дерево. Це ж не справжнє дерево. Я тобі просто розкрию секрет. Це не справжнє дерево. Бо ми з Лєрою вже його облизали і спробували. Це просто дерево. Ти експерт в борщах, я правильно розумію? Не те, що експерт. Ну, ти скажи, ти любиш борщ? Я люблю борщ. Люблю. І ти, типу, зараз зробиш оцінку або погано, або хорошо? Так, звичайно. Я теж хочу борщ. Ти хочеш борщ? Я свій не віддам. Давай, вибач. Так як ми в гості. Ах, ти ведіть себе нормально. Я люблю, коли гірчиця така, що сльози течуть. І я теж люблю таку. Не знаю, для я цього мене мама просто била. На око борщ мені подобається, бо я, якщо чесно, ну це суб'єктивна моя історія. Я не люблю, хтось любить, коли ложка ось так стоїть в борщі. Я не люблю. Це ж не борщ. Я люблю, коли він рідкий. Так мені все подобається. На око взагалі знімати пробу борща – це погано. Я колись на око знімав. На око? У мене одне залишилось. А, я думав на заправці. І ще мені подобається, що тут є і така цибулька, і зелена цибулька. Угу. Поїхали. Це погано? Це клас. Важливий момент. Хороший борщ. Хороший? Серйозно? Трішечки я б його ще наварив. Трішечки. Угу. Але в цілому мені борщ заходить. Клас. Клас. Але не ідеальний, не 10 з 10, як кажуть. Все. Не треба, так, це казати? Все. Але хороший борщ. Якщо тобі сподобався борщ, то це клас. А ну сальце. Це кайф. Ага. Класно. А куди ти? Що ти зробив? Я гірчицю просто сало з гірчицю з'їв. Дуже смачне. І м'ясо смачне. Класно. От я люблю. Взагалі найсмачніший для мене борщ – це на свинячих ребрах. Прямо коли ти береш з кісточки. На буджених. На яких? Буджених. На буджених? Буджених. Буджених. Буженинка. І ось так, коли ти цю кісточку з ротика, оп, висунув. Це офіційна заява. Так, мій рейтинг закладів базується на борщі. Але я розумію, що його рецептів існує стільки ж, скільки і кухонь в Україні. Навіть у одного кухаря борщ може бути різним. Бо, здається, страва може передавати навіть настрій та емоції під час приготування. Хтось любить з квасолею, хтось лише з ребрами, хтось з кислою капустою. Когось надурили і сказали, що без м'яса – це теж борщ. Але точно відомо одне – бути байдужим до борщу неможливо. Неможливо. І не варто вірити усяким блогерам на слово. Треба йти і куштувати самому. А чому, коли їсиш борщик, салко, пампушечка, гречичка, трішки хочеться заспівати українські пісні? Угу. От є таке. Є таке. Яку ти пісню співаєш? Ти співаєш пісню? Мій тато любить «Тече вода, тече бистра вода». А ти що любиш? От ми завжди. Мій тато любить, українську? Моя мама любить. Що ти любиш? Українську? Так. Дуже багато. Не знаю. Це і... Це Глявод. Мені дуже Черемшина подобається. Мені подобається, дуже мені подобається. Я не знаю, як замінити слово. Смек Мабіча, Продіджі. Дуже класна така пісня, вона прям під борщик. Іво Бобу. Дякую. Іво Бобу. А липи сексист? Цвітуть. Духмяні, духмяні, а двоє йдуть. А цей сон, цей сон. Це Гіга. Це Степан Гіга. Ну, подобається ця пісня? Нормально. Мені ні. Золото Карпат. Не люблю Гіга взагалі. Золото пісень. Да, він не такий. Бобу? Не знаю. Гіга не. А я Гігу знаєте, чого не люблю? Чого? Тому що була така команда КВК «Набла». «Набла» і, Бігі, да, і вони використовували ці пісні «Золото Карпат», і вони нас постійно жахали. Через це, так? Через це я не люблю цю пісню. Я зрозумію. А пісня взагалі класна. Розкажіть мені про ваш проєкт, який зараз іде в Києві, нарешті. В Caribbean Club. Вже другий концерт, поки вийде ця програма, напевно, епізод, це буде другий у вас пройде концерт. Так. Два солдаути, наскільки я розумію. Так. Що це? Бо коли я побачив назву... Імпровізаційний стендап. То рішив не йти.
Ні, я хотів піти, але вже не було квитків. Коли я побачив цю назву, я зрозумів, що це як складно. Це, знаєш, коли втома в кайф. Вона, ми втомлені, але я кайфану. Така оправдана втома. Угу. Тобто ми прям, ну, я старалася. Я старався, ми не були підготовлені зовсім. Добре, як це виглядає? Тобто я розумію, там імпровізація. Я був на ваших імпровізаціях, на імпров-лейт-шоу. Я бачив твій стендап. Імпровізація складно. Стендап – це складна штука. А тут це взагалі ви поєднали що... Угу. І ви задоволені собою? Давайте, от перший концерт, який був, у вас же є досвід. По 10. Скільки з 10? Ми по 5 просто міряли після концерту. Давайте по 5, добре. Я поставив 4 з мінусом нам, Лєра поставила 3. Є типу, пояснення цьому, чому, тому що ми аналізували вже. І є така помилки. Гарна фраза, перший млинець на нівець, це, напевно, це не комом, підходить. Це не комом. Класна фраза, перший млинець на нівець. Угу. Але ти з цього зробив, ми зробили багато висновків, і другий буде прям ліпше, я впевнена. Ліпше 100%. Але я хочу, щоб ти зрозумів, це повна, чиста імпровізація. У вас нема жодної резини, нема жодної людини там, яка... У нас є загальне поняття, що робити. Тобто, по-любому, ми будемо спілкуватися з людьми і питати, добрий вечір, як вас звати, чим ви займаєтеся. Тобто, це буде по-любому. Це можна назвати резиною? Якоюсь мірою так. Десь так, але все одно це імпровізація. Ми знаємо 100% наперед, що ми по-любому викличемо когось на сцену і щось із нею будемо робити. Тобто, ви поєднали в собі. Ви поєднали вашому тандемі. Я зараз скажу те, що мені здається. Давай. У тебе є дуже сильна історія, це твій стендап, коли ти спілкуєшся з людьми. Так, це розмовно жартувати. Великий відсоток того в твоєму концерті. Ти спілкуєшся з людьми, робиш це класно, я подивився. Дякую. Ти робиш дуже сильні імпровізації, коли вам дають завдання. Так, саме ігрові імпровізації. Так. І ви поєднали, це дуже класна штука, коли ви зрозуміли сильні сторони одне одного і це доповнюєте. Прям мені цікаво. Слухай, дякую тобі, що ти ще там, ми напевно не ще не думали так, але ми реально знайшли сильні сторони одного. Ну, так є. Два жанри. Але знаєте, що спільного і в твоєго проєкта, і в нашого? Що люди, які довіряють, вони йдуть на тебе. Так, вони так, не йдуть на контент. Вони просто довіряють тобі, що ти хуйню базарити не будеш. По-любому там буде щось... Щось розумне. Щось розумне. Хто хоче попробувати мою грудинку? Друзі, на цьому інтригуючому моменті нагадую вам, що весною продовжую тур містами України зі своєю моновиставою. Буде смішно, трошечки сумно, але більше смішно. І точно про нас з вами. Слідкуйте за афішами, слідкуйте за моїм інстаграм. Скоро будуть дати. Я дивлюсь на баклажан. По-перше, мені трішки дивно, не знаю як вам, а поєднання баклажан, який так слайсово, дуже тоненько нарізаний, так, і зверху креветки. Це такий трішки для мене парадокс. Але це може це продукт дуже... може бути смачно. Світів. Може бути смачно. І тут у нас я бачу томати, цибулька теж в слоях, тут між цими слоями баклажан. Як він тоненько, да, нарізаний, бачиш? Просто слайсами, як прошуто. А ми можемо його розділити на три частини? Ні. У вас ще є борщ. На дві пробуйте, я не люблю баклажани. Ти не любиш баклажани? Я теж не любив баклажани, але я з'їв декілька разів такий баклажан, піпець смачний. А як можеш не любити баклажан і попробувати баклажан? Ти ж знаєш уже, що ти його не любиш. Я тобі скажу, раніше, коли я їздив знімати Орел і Решку, перші епізоди, де б я не був, я завжди замовляв салат «Цезар» і паста «Карбонара». Стука, куди б я не приїхав? Мексика, Італія. Я завжди замовляв одне те. Тому що я знав, що мені буде смачно. А потім я почав куштувати щось нове. Це в цілому много що говорить про людину. Тому що всі люди поділяються на дві категорії. Ті, хто постійно замовляють одно і то же, бо вони привикли, бо вони знають, що вони хочуть, що вони люблять, щоб не розчаруватися. А є ті, хто постійно пробує щось нове. Таке, о, я таке ще не пробував. Є люди, які замовляють, умовно кажучи, Григорія Рішетника тільки на свята. А потім такий, хоп, а замовлю я Вову Шумко. Це така сама аналогія. І молодці. Що ти? Ну, кажи. Ох, кисленький, прикольно. Кисленький? Після смак такий прикольний. Бо коли ти починаєш їсти, не дуже, тому що мені особисто мені не дуже подобається оця шкоринка карамелізованого баклажана. Ага. А те, що він карамелізований, це точно, я це зараз відчуваю. Вона так. Мене
вона мене трішки відволікає, але ось після смак класний, такий кисленький, як реально соус сальса для такос мексиканських. Клас. Прикольно. Як тобі? Картопляники? Класно, подобається. Солодка така картопелька, і коли я дивився на оцю, на верхню її оболочку, як це правильно сказати? Оболонку. Оболонку, так. Да. Скоренку, може. Скоренку, молодець. Дякую. Бо оболонка – це така якась собака з оболоні. Або пиво. Так. Да. Я все ж таки хочу вас запитати. Так. Як ви оціните Умань, що про неї розкажете, за гастрономічними місцями? Давай запитаємо у Лєри, бо вона тут народилася, давай. І вона, хто як не Лєра, може розказати нам про Умань. Де ж Уманка? Уманка – це правильне слово? Це річка. Ти річка. Грайлива річка вийшла з берегів. Уманчанка, правильно. Ну, мені ок. Дякую. Я точно знаю, що коли я буду в Умані або із стендапом чи проїздом, я точно знаю, що є де зупинитися, смачно поїсти, а не от би скоріше проїхати це місто, аби було де наїстися. Мені полюбилося і в першій локації Шервуд. Там такий ліс. Так, там. Так, оцей от короб. Він буде мені снитися. Так, короб смачний. Тепер Умань асоціюється з коробом? Умань у мене все рівно асоціюється з пивом більше. А ми з тобою заїдемо. Хоча це слова, це синоніми. І це я ще не пробувала десерт, хлопці. Вибачте за тавтологію. Умань і Шумко, мені, і пиво. Мені теж сподобалось. Мені сподобалось. При тому, що із двох закладів ти чомусь дві локації обрав саме готелі. Тобто це людина, яка працює ведучим, вона одразу веде туди, де вона, напевно... Ти тут працював? Я тут жодного разу не працював. Ти тут тільки через те, що був під час повномасштабного, напевно, мені так? Воно так залишилось в серденьку. Но тут смачно. Я ж тобі кажу, я би трішки поміняв інтер'єр. Будь я власником тут, я б трішки зробив його більш стильніше, бо сама кухня і страви, клас, вони виглядають вище, ніж інтер'єр. Підігріти тобі листичку? Ні. Як казав Колобок. Вовку. Їпнулось, да, трішки? О, їпнулось. Чуєте, це третій... Батя прийшов. Друзі, всім дякую за те, що додивилися цей епізод до кінця. Мене звати Андрій Бідняков. Зі мною сьогодні були класні, смішні, веселі Лєра Мандзюк та Володимир Шумко. Приходьте до них на концерти. Я обов'язково піду. Дочекаюся, коли це буде жовтневий. Посміємося, піднімемо одне одному настрій. І продовжимо вірити, тримати стрій. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! По 50? Так. Це було... Так? Не вим? То я зараз вимкну камеру, зачекай. Це був би красивий фінал, але хочу ще розказати, що готую спеціальний випуск на Новий рік. Поки нічого не покажу, але точно зайде під новорічний стіл. А далі я вам ще й дурнєва заставківою під ялиночку пакую. Коротше, підпишіться, щоб не пропустити. Чим нас з вами більше, тим частіше будемо бачитись. До зустрічі, ваш Бідняков.